Зараз ми відносимо петицію Міністерства енергетики Республіки Білорусь і так само Міністерства природних ресурсів і охорони навкольного середовища. Ми потребуємо спинити процес проєктування і побудови котла для спалювання нефтяного коксу. Новополоцк і так з'являється лідером по викидах у атмосферу шкодних речей у промисловому підприємстві. Будувати ніяке нове установку, новий промисловий об'єкт, який погіршує ситуацію з викидами, неприймально. На згодом з білоруським законодавством, в першу чергу, при розгляді питання, які дотичать права людей на чисте навкольне середовище, треба брати під увагу їх прави, а не економічну ефективність. Тим більше, що з побудовою котла економічна ефективність вельми сумнівна.